Рада зустрічі на 9-му. З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на вівторок. У Дніпрі початок зими був сонячним і ласкавим. 3 грудня змінить синоптичну ситуацію. Височина в цей день захмарена і плаксива. Протягом всієї доби можливий чи то сніг із дощем, а за темної пори місто спіткають тумани. За вікном хрумтітиме легкий морозець, термометри зафіксують від 0 до мінус 1 за Цельсієм. Вітер дмухатиме з північного заходу, його сила 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться комфортним, а вологість повітря високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Захмарене небо, мокрий сніг із дощем і тумани за темної пори доби. Такі спільні риси матиме погода по всій Дніпропетровщині. В Марганці та Нікополі опади очікуються у першій половині дня. Морозу в цій частині області не буде, на термометрах від 0 до 1 градусу тепла. Однак вітер тут потужний – до 14 метрів на секунду. Пориви у західних містах аналогічні. У Кривому Розі та Жовтих Водах дощитиме і сніжитиме протягом всієї доби. Вночі там теж температури опустяться до 1-2 градусів морозу. Вдень стопчики зростуть до 0 за Цельсієм. Від 0 до мінус 2 коливатимуться температури і північної Дніпропетровщини. Опади в Кам'янському і Новомосковську можливі від ночі до сутінок. Натомість у Павлограді вони йтимуть лише до обіду. Вітри в усіх трьох регіонах до світанку сягатимуть 14-16 метрів на секунду, але засвітла вгамуються до 11. Атмосферний тиск по всій області комфортний, а вологість повітря висока. Таким, на думку синоптиків, буде вівторок, 3 грудня. Морозець кілька днів пощипає нас за щічки, але у п'ятницю плюсові температури повернуться. Якою буде зима цього разу, лишається тільки гадати. Слідкуйте за погодними змінами разом із нами. До зустрічі за добу, як завжди, на 9-му каналі.